Росія не полишає спробу тягнути у війну білоруську армію. Про це заявили в ГУР України. За інформацією розвідників, ФСБ може вдаватися до провокацій на території союзника, тобто Білорусі, та звинуватити у цьому Київ. Сценаріїв є чимало. Від імітації ДРГ до ударів безпілотниками по енергетиці Білорусі. Через це на нашому північному кордоні максимальні заходи безпеки. Моя колега Сніжана Сидорук побувала на Житомирщині, на самій межі з Білоруссю, і каже, там прикордонники готуються до будь-якого сценарію розвитку подій. Ну, як охороняють наземні кордони, прикривають небо, дивіться далі в репортажі. На межі Житомирщини з Білорусі українські прикордонники запускають дрон з неба, моніторять, чи немає провокацій. Техніки не виявлено, нарядів теж не виявлено. Літають щодня та щоночі. Безпілотник ретельно обстежує територію, куди важко дістатися людині. А це ліси й болота. Саме таким є прикордоння Житомирського Полісся. Оператор дрона Віталій декілька разів на день запускає керованого розвідника уздовж кордону. Дивимося, якщо чи немає броньованої техніки в Білорусі. Немає зараз. Немає зараз. Там інженерні споруди, чи немає, чи є нові якісь. Прикордонні наряди виходять там, чи проходять кордон. Ось за тим лісом знаходиться вже Білорусь. Якщо ж з'явиться ворожий безпілотник, одразу виїжджає мобільна вогнева група. За кілька хвилин прибуває на позиції, займає кругову оборону та бере під свій захист небо. Тут така особливість ділянки, що ми знаходимось як в підкові. Білорусь у нас з трьох сторін, тому це об'єктивно найбільш краща позиція для нас. Денис – керівник мобільної вогневої групи. Каже, його бійці насторожі цілодобово. В нас є спеціальні програми, тобто ми бачимо, коли в наш повітряний простір заходять ворожі літальні апарати безпілотні. Та виїжджаємо на ділянку, розвертаємось і спостерігаємо за повітряним простором, за прилеглою місцевістю для унеможливлення проходу якихось безпілотних об'єктів далі в тил. Максим – кулеметник, його зброя на поготові. Може вразити повітряні цілі, шахеди, ракети. Якщо навіть сюди щось долетить, то ми це зіб'ємо. На теперішній час все тихо і спокійно. На Житомирщині рубіж із країною-поплічницею Росії укріпили надійно, запевняють прикордонники. Ми здебільшого нарощуємо інженерну складову на лінії державного кордону, а також встановлюємо нові хитрощі, знаходимо нові пастки. Житомирщина має понад 250 кілометрів спільної межі із Білоруссю. Тут продовжують розбудовувати багатоступеневу лінію оборони. У разі загострення обстановки для зупинки важкої техніки ділянка кордону заміновано. Також встановлено відповідні засоби, як мінно-вибухові загородження, так і невибухові загородження. Наприклад, такі як тетрайдери, які ви бачите за моєю спиною. Також по всій ділянці створена лінія протитанкового рову. Ми зараз знаходимося на одному з пунктів пропуску на півночі Житомирщини. За тим високим насипом уже Республіка Білорусь. Звідси до межі усього якихось 50 метрів. За насипом протитанковий рів. Його вирили прикордонники ще у перші дні повномасштабного вторгнення, бо сюди під кордон ще в лютому 22-го ворог нагнав багато техніки. Зі сторони Білорусі спостерігалася активність руху важкої техніки, це саме БТР та танки. Саме 24-го числа і продовж півтора місяця, коли окуповувалася територія зі сторони, в основному, на Київській області, були зальот і літаків, і ракет. Нині на кордоні спокійно. За усім, що відбувається з того боку, наші прикордонники стежать пильно. Їхні прикордонні наряди також здійснюють охорону кордону, як вам сказати, в штатному режимі. Служать, як раніше до війни вони служили. Ми підготовлені, ми їх чекаємо, тому що це наша земля, наша територія, і вони прекрасно розуміють, що сюди краще не приходити. Пункт пропуску посилено охороняють, бо тут проходить міжнародна траса до сусідів. Дорога, яка колись поєднувала дві країни, перекопана та перегороджена бетонними брилами. До вторгнення тут кордон щодня перетинали до 500 машин та 1500 людей. Місце, де колись перевіряли документи на в'їзд та виїзд з України, тепер радше нагадує військовий об'єкт. До нього так просто не підступитись.
Тепер все задротовано та заміновано. Кордон тут береже 9-й прикордонний загін імені січових стрільців. Наше основне завдання – мати сильну оборону і бути готовими до будь-яких дій у разі загострення ситуації. Техніки вистачає для забезпечення надійної охорони державного кордону. Переозброїмося на новітні зразки озброєння. Хлопці мотивовані, бо знають, що їм першими зустрічати ворога. Запевняють, дадуть гідну відсіч будь-кому, хто наважиться піти з того боку. Тільки кордон переступлять, все. Далі вони нікуди не зайдуть, не підуть. З-під білоруського кордону з вірою перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».